Від сьогодні у центрі Києва можна оглянути виставку військової техніки під назвою «Міць нескорених». В експозиції представлені майже 70 одиниць сучасного українського озброєння, самохідні артилерійські установки, танки, бойові машини піхоти, бронетранспортери, вантажні та санітарні автомобілі. Є машини, на яких уже воювали на фронті, а є й такі, які ще мають пройти випробування на полігонах. Приміром, бойова машина «Тритон». Триватиме виставка до 27 серпня, потім усю техніку відправлять на Донбас.